Вечерний звон, бом, вечерний звон. У стрічці Леоніда Бикова «В бою йдуть одні старіки» Вілорій Пащенко виконав роль лейтенанта Воробйова. Загалом у творчому доробку актора понад сотню картин, головні та епізодичні ролі. Зі школярами, говорить чоловік, спілкується про творчість та добро. Хочеться достукатися до їх маленьких сердець, щоб вони ставали трошечки кращими. От хочуть вони цього чи ні, а сьогодні вони підуть із залу, чуть-чуть змінившись, це я вам точно гарантую. Глянь, моя рибонько, з дрібною кривелю, стелиться в полі ума. Пісні, вірші, фрагменти із кінофільмів, розповіді із акторського та особистого життя артист розповів присутнім. Мене більше бентежить те, що діти не стають особистостями, і вчителям на це звертати увагу нема коли. Вони викладають свій предмет, а все останнє то повинно якраз і мистецтво, література, і музика, і поезія і так далі. Ото вже робить людину сучасною і особистостю. А якщо вони не будуть особистості, то і толку буде мало. Ви ж розумієте, що таке вплив культури на свідомість, тим більше дітей. Ну, дуже великий. Під великим враженням від зустрічі із актором, говорить учень школи-інтернату Ярослав Козлов. Сучасна молодь не досконало знає ті роки, які нам сьогодні розповідав. І я раджу всім моїм однолікам, пізнавати все подібне про війну, про більше вивчати біографію, знайомитись і цієї можливість ходити на подібні заходи, щоб і дізнаватись для себе, і в подальшому передавати це все дітям, бо це дуже важливо. В актовій залі зібралось близько 100 учнів та працівників навчального закладу. Наші діти в бій ідуть одні старики, вони переглядали. З 8 класу починаючи і далі, кожного року вони дивляться цей фільм, вони його знають, вони навіть цитати знають. Для них буде зустріч з цим актором змістовна, вони будуть розуміти, про що він говорить. Фільм, звичайно, дуже патріотичний, на всі часи. І маестро ворвется верним жестом руки, і приказ остається. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.